Я прошу, щоб ми були відповідальні і чесні один перед одним. У мене також багато питань «чому?». І наше спільне завдання – знайти відповідь «як?». Я пропоную, щоб ми сьогодні взагалі започаткували іншу форму діалогу. Давайте контракт підпишемо. Що мені потрібно від вас, як країні? Нові робочі місця, сплачені податки і нести частину соціальної функції, яку бізнес несе. Що вам потрібно від держави? Вам потрібна справедлива податкова система, в тому числі відшкодування ПДВ. Зрозумілі правила гри level playing field. Збільшення вашої капіталізації і збільшення ваших доходів. Це базові умови контракту. Щоб виконати цей контракт, треба дуже багато, що нам спільно зробити. І саме тому міністри і прем'єр-міністр не просто зустрічаються, від зустрічі до зустрічі мало що міняється. Основне, щоб мінялося після того, коли ми з вами домовились, і кожен виконав свою частину роботи. Ви краще від мене знаєте, що таке KPI. Давайте поставимо KPI. Вчора Державна фіскальна служба отримала KPI по всім показникам. Ми готові до того, щоб такі KPI були по всім міністерствам. Тільки не все зразу. We can't fix everything at once. Ми повинні робити крок за кроком, і свою частину роботи ми робимо. І тут мені потрібна особисто ваша правильна бізнес-підтримка. Лобіювати прийняття законів в парламенті. Це нормально. Тиснути в тому числі на членів парламенту, тиснути на членів уряду. Публічна позиція, вона дасть можливість пришвидшити реформи. І з іншого боку, ми також вас просимо допомоги в тому, щоб правильно презентувати Україну. Якщо ми самі не будемо про себе говорити добре, за нас ніхто добре не скаже. Якщо ми самі не будемо фактично затягувати інвестора сюди і казати, це правильна країна. Да, ми маємо великі труднощі. Скажіть мені іншу країну в Європі чи сьогодні у світі, яка має такі труднощі. Просто назвіть мені. Але ми рухаємося вперед. Ми боремося на фронті з Росією, і ми боремося на фронті з корупцією, безвідповідальністю і з цією старою жахливою системою. Ми боремося. Разом. Разом як влада, разом як бізнес, разом як нація. Нескоренна і сильна нація. І тому пропоную, щоб ми перейшли з вами тепер до технічних питань і відповідей. Є питання, на які треба спільно шукати відповідь. У мене немає на все відповіді. Нема такого чоловіка в світі, який має на все відповіді. Але знаю про те, що коли ми разом, коли ми спільно, то ми знайдемо всі відповіді.